Більше ніж півтора роки повномасштабної війни, а в Таїрівській ОТГ й досі не готове шкільне бомбосховище. Місцева влада скаржиться на державну бюрократію, а батьки – на керівництво громади. Та поза цим майже тисяча дітей, які знову навчатимуться онлайн. Чому тендер почали виконувати лише за три тижні до старту шкільного року і до чого тут сейсмічна активність, дізнавались наші журналісти. Если вы будете орать, то это превратится как бы в базар, и вы не услышите то, что хотите. Ціле літо чи не щодня батьки випрошують пояснень у сільради. Чому в школі, куди мають ходити майже тисячі дітей, і досі не готове сховище? Чому тендер провели тільки наприкінці червня? І чому роботи з ремонту і облаштування сховища в підвалі школи тільки-но почались? Катерина – мама двох школярів – першокласника та учня другого класу. Вже другий рік вона не може повноцінно працювати, бо за онлайн-навчанням дітей треба спостерігати. Ти самих удома їх не залишиш. Після нового року вже почали виводити дітей неділя через неділю на так звані консультації. Навчання в школі не було. Дітям не вистачає спілкування, вони не бачать вчительку тільки на екрані комп'ютера. А яка може бути робота? З ким сидітимуть діти? Перший клас, якщо тут в школі може вчителька навчити писати, ручку тримати, а вдома хто дитину буде вчити? З підрядником, який має завершити ремонт бомбосховища на 650 дітей, підписали договір 11 липня. Проте будівельники зайшли на об'єкт лише 7 серпня. Додам, вартість робіт за тендером – 6 мільйонів 771 тисяча гривень. Підрядник за договором обіцяє виконати усі роботи до 31 серпня. Проте на проєкті працюють лише 7 будівельників і там тільки-но почали виконувати підготовчі роботи. Зараз шпаклюють стіни. Що ви самі бачите, по що відбувається, ми розуміємо, що за 10 днів взагалі здійснити ремонт даного приміщення взагалі неможливо. Кошти були виділені у нас ще раніше, був проведений тендер на Прозоро. Гроші, я так розумію, були перераховані підрядчикам, але роботи на даний час не здійснювались. Ось як ми бачимо, таке сьогодні щось тут деякі працівники і намагаються щось робити. В сільраді кажуть, у всьому винна державна бюрократія. То тендер розглядали в Прозоро, то нові зміни внесли. Государственные органы делали предложение о том, что они сократили эту процедуру для объектов критической инфраструктуры, ну, с одним подрядчиком, там, с отсутствием тендерной документации и так далее. Но государство в связи с тем, что значит, есть такая система Прозора, значит, они не пошли. Поэтому осталось только, поэтому мы очень скованы вот этой процедурой. Это раз. К сожалению, она достаточно длительная и достаточно, и вы сами понимаете, что органы государственные, кто отвечают за укрытие, это ДСНС, они очень подходят, будем так говорить, ретельно к его выполнению. Потому что мы не ожидали, это то, что у нас действительно Одесса попадает в сейсмозонную седьмую, и вышло дополнение к державным выделенным нормам, чтобы все проекты, которые есть, реконструкция, ремонт, все происходило через расчет на сейсмоустойчивость. Ну а потім ще й заявку в дії розглядали цілий місяць, тому бомбосховища й досі немає і не скоро з'явиться. Що стосується можливості в когось робити, а в когось не робити. Ми разом з вами, з вашим телеканалом, я вдячний, інспектували таке бомбосховище в Великодолінській громаді. Для прикладу, там повинні навчатися 2500 дітей. Але, на жаль, жоден з навчальних закладів середньої освіти не мав повноцінно працюючого бомбосховища. Були питання до того, що не могли зібрати комісії, якісь питання з фінансуванням, ще якісь. Але, ще раз повторюсь, батьки зібрались,
батьки дуже ретельно це питання розглядали, звернулись до мене як до народного депутата. І вже найближчим часом, мені здається, 25 або 28 числа бомбосховище повністю запрацює. Поки що в Таїрівській ОТГ дітям знову доведеться навчатись онлайн. Варіант, коли школярі користуватимуться найпростішим укриттям і навчатимуться у дві зміни тиждень через тиждень, не влаштовує батьків, бо працювати за графіком школи не погодиться їхні роботодавці.